Редиска, рання капуста, кабачок та помідор. Традиційно у квітні пропозиція ранніх овочів на ринку суттєво розширюється як в обсягах, так і в асортименті. Але купувати їх закарпатці не поспішають. Мені дорого. Мені задорого. А за що? Рідівку не купую того. Такої не купую. Ні огірки, нічого такого. Кромі капусти, нічого. Капуста, звичайно, кусається. Фахівці ж запевняють, ціни на більшість видів ранніх овочів вже на середину квітня значно просіли, порівняно з минулим роком. 38 була капуста, тепер вже чуть-чуть на 8 гривень вже вона вже знизилася. Редітку купували, цибулю купували, що ще, петрушку, таке більше нічого. 7-8 гривень пучочок. Декого не так лякають ціни на ранню редиску або капусту, як певна кількість у них нітратів. Ну, стараюся чим поменше, бо я ж не маю цих, що там в ній, як вона вирощена, скільки там всяких шкідливих цих. Капусту ще, ну, теж так, з оглядкою. То все раннє, я не дуже довіряю. Вона насищена цими нітратами, мабуть. Та все ж таки категорично відмовлятися від можливості поласувати молодою капустою чи огірочками закарпатці не збираються. Коли сезон, треба кушати вітаміни. А тепер весна, страдаємо від авітамінозу, треба купити, покупати. І так, майже кожен день. Тому що велика у нас сім'я, дуже багато вітамінів треба кушати. Ну а тепер перед Пасхою готуємося к празднику. За словами експертів, варто бути готовими до незначного зростання цін на вітаміни в період великодніх свят, але потім вони швидко можуть впасти.